Добрий день із Києва, вже не такого славетного, але звідси. Щось він останнім часом славиться не дуже гарними вчинками, діями. Ну і взагалі із столиці все витікає, як з каналізації, з Верховної Ради. Тому славетний він історією, і не такий славетний вже нехтуванням цієї історії. Але вітання з Києва. Я дивлюсь, я висипала крупу, освобождаю коробочки з крупами. Не хочу, щоб лежали, бо заводяться всякі жучки. Це я брала ще в грудні, мабуть, брала. Ну, як всі знаєте, потрошку запаси робила. А зараз все пташкам віддаю, не хочу, щоб лежали. Свіженьке щось куплю. І кушають. Молодці. А це бутилочка сповзла. Треба зробити іншу кормушечку. То я для горобчиків вішала, щоб їм ніхто не заважав кушати. Нічого, вони не деруться, так як люди, всі дружно кушають. Вийшло у нас так хорошо на дворі зараз. Я вдома свій телефон. Дощик пройшов так свіженько. Клас. Блін, всі сусіди пороз'їжджалися. І однокласники, і ні з ким навіть на скамеєчці посидіть, побалакати. Той в Польщі, той в Германії, то ще десь. Вообще скучно. Вчора сиділа, підсіла жінка з Бердянська, вони вже більше року тут живуть, знімають квартиру трьохкомнатну з дочкою. Бабушки десь 86 років, ну вона така живчик, молодець така, без зайвої ваги, покрашення, волосся така, ходила, купувала щось, м'ясо на борщ, хотіла борщ сварити. То знімали вони на початку квартиру на Свірсюка, в новому будинку, висотка. Каже, 14 тисяч запросив хазяїн за однокімнатну квартиру. Ну, сучасний будинок на другому поверсі. Каже, коли війна закінчиться, тоді буде дешевле, а зараз така ціна. Ну, вони не захотіли, вони там щось пожили трошки і перейшли в наш будинок і зняли. На сьомому поверсі трикімнатну за 9 і довольні. Я кажу, а навіщо вам трьохкімнатна? Вона каже, тому що ціна варіюється. Що двохкімнатна зараз, що однокімнатна, однакова ціна. А тут, каже, така, для нас помірна. Ну, хоча, каже, і жалко платити такі гроші. Я ж, каже, пенсіонерка. Це все, каже, моя донька сплачує. То, каже, ми по кімнаті собі зайняли, а зал, каже, використовує як кабінет, бухгалтером працює десь на фірмі в Києві. То каже, за 9 тисяч нормальна ціна. Можна, каже, за 9 і двохкомнатну, і однокомнатну. Після ремонту взяли квартиру. Каже, це тепер, напевно, буду доживати свій вік з квартири на квартиру. Ну, каже, тут же вас поки не виганяють, живіть собі. Оце так, залишилась людина без свого житла. Каже, там якісь уже понаїжджали. Непонятно хто, вже ходять, дивляться, які квартири вільні, не вільні, заселяють. Уявіть, як це жити, яким це треба бути відморозком, щоб... Там же ж, каже, у нас і мебель нова, все, тільки-тільки ремонт зробили, євроремонт, каже, стільки грошей вклали. Тепер вже, каже, ніколи не повернусь, не зможу повернутися. Ой, то кішка їх прогнала. Ти, чудо! Тобі що, ніхто їсти не виніс, да? Бачите, всі хочуть їсти. Так ето, каже, напевно, вже ніколи не повернусь до себе додому. Боже, як це страшно, да? Ну, вона все одно, вона така якась оптимістична, вона розмовляє, все розказує. Ну, тому що донька порядна, я так зрозуміла, що фінансово спроможна оплачувати, але ж морально це все витримати треба, жити в чужій хаті.
на старості літ дуже велике щастя, да? Кошмар. Ужас. Я три дня не можу в чужому домі знаходитися, мене вже тягне додому. А це невідомо коли, невідомо що. Ну те, що там уже їхню квартиру зайняли, це однозначно, бо хтось там їм телефонував. Розігнали пташок.